Київський міжнародний фестиваль «Кінолітопис» у 2020 році оновлює склад журі. І я хочу познайомити вас з новими обличчями, тими людьми, які будуть виконувати цю почесну місію – відбирати конкурсні програми та визначати найкращі роботи. А зараз наш гість – відома українська режисерка Олеся Моргунець. Соняточки, тільки свиснув. Всякий собака. Прибіжить і почне мені руку лизати. Відома українська режисерка Олеся Моргунець у 2019 році на кінофестивалі «Кінолітопис» отримала кришталеву нагороду. Олеся, скажи, будь ласка, який резонанс для тебе мала ця нагорода, ця відзнака в твоєму житті для твого фільму? Ну, мені було, по-перше, дуже приємно, що ми отримали перший приз, можна так сказати, за кращий український ігровий фільм. Це була перша нагорода саме в Україні, де ми отримали перше місце. Фільм приїздив і в Індії, на індійському фестивалі ми теж були. Індусам дуже сподобалось наше кіно, як не дивно, тому що костюми, танці, співи. Тому що це така народна історія, таке продовження «Вечори на хуторі близ Диканьки». Кажу, хто любить таке кіно, тому і сподобається наша казка. Так що мені було дуже приємно отримати таку нагороду. І я думаю, що класно, що є такі фестивалі, де глядачі можуть подивитися не тільки авторське кіно, але і жанрове кіно. Тому що казка – це саме жанровий фільм. Олеся, розкажи про свої фільми. Я знаю, що вони в тебе настільки різні за форматом. Як взагалі ти все це поєднуєш? Ну, фільми у мене… Перша моя робота була написана за моїм сценарієм, короткометражний фільм «Віолончель». А от казка, це мені запропонували зробити. І я не могла відмовитись, тому що я мала можливість попрацювати з класними акторами. У нас був дуже маленький підготовчий період, і я розуміла, що у мене карт-бланш, що я можу зробити все, що я хочу, і мене ніхто не буде дуже сильно там навантажувати своїми пропозиціями. А зараз я зробила ще документальний проєкт «Рубіж Грубешівська операція». Це теж мені запропонували цей проєкт, я на нього згодилась. Але я б нічого не знала про історичний момент взаємовідносин українців і поляків під час Другої світової війни. Я подумала, якщо мені цікаво, то буде цікаво і комусь іншому. І ми розібрались. І в цьому проєкті я здійснила свою мрію. Я завжди хотіла працювати з документальною анімацією. І там у нас є такі моменти документальної анімації уже. І от наступний проєкт «Переселення», там буде 30% анімації. Ми рухаємось далі в цьому плані, хоча ми беремо такі, я говорю «ми», тому що в мене є Тарас Лазар, з яким ми співпрацюємо, який пише сценарій. І для мене взагалі кіно – це таке колективна творчість. Я ніколи не можу сказати «мій фільм». Фільм команди, фільм наш. Ну, я звикла, знаєш, я в школі грала в волейбол, я завжди любила ходити класом. Я люблю ці командні ігри. І я вважаю, що режисер – це насправді просто командний гравець, тільки він командир. Знаєш, як в школі командир команди, але від кожного залежить, що буде. І от цей проєкт, який ми зараз робимо, «Переселення», це продовження, і от таке плавне пересування до того, що мені дуже подобається, це от якраз анімація. А ще я зараз дознімаю і ігровий фільм повнометражний «Щедрик», автор сценарія Ксенія Заставська, вона романіст, в Одесі живе. Тема цікава і тема, чому я взялась за цей «Щедрик». Мені запропонували сценарій, мені сподобався, тому що там є діти. І є моя тема «Рубіж Грубешівська операція» про Другу світову війну, відносини українців з поляками безпосередньо і з євреями. Я поєднала, значить, в «Щедрику» два попередніх фільми. Це «Рубіж», де були поляки, казка, там, де були євреї, взаємовідносини українцями. Ми там, а тепер у нас поляки, євреї, українці, ще й німці є. Олеся, я ще
трохи знаю тебе в приватному житті. От коли дивишся твій Фейсбук чи Інстаграм, ну просто не розумієш, як ти встигаєш взагалі все поєднати, оці гендерні ролі. Мама, жінка, і так багато часу друзям приділяєш, і ще знімаєш. Розкажи про свої секретики. Секретики, просто я дуже люблю інших людей, а інші люди, мабуть, люблять мене. І вони мені всі допомагають зробити мій простір більш комфортним. Хтось з знайомих може посидіти з Марусею. У нас була певний час няня, але коли ми почали знімати рубіж, моїй Марусі було 8 місяців, ми поїхали в Польщу, з нею я кормила груддю. Ціла історія, значить, боялися, приїхав заступник посла в Польщі по Україні, вони боялися, щоб нас не побили за цю тему в Польщі. І він нам приїхав, але було все дуже чудово, нас дуже підтримав губернатор, який там був. Я думаю, що просто, можливо, я комфортна людина, і люди не бояться довіряти мені, як жінці, у якої є маленька дитина, такі великі проекти. Тому що дуже часто є таке враження у всіх, якщо дитина, то вона не зможе. І я от розвію цей міф, саме головне. Якщо є маленька дитина, це нічого нікому не завадить. Зараз в ООН сидять жінки, кормлять груддю, і це вважається нормальним. Я вважаю, що це взагалі це круто бути мамою, бути професіоналом, займатися своєю професією. Звичайно, хочеться приділяти увагу і дитині. Тому вона в мене була на зйомках. І Щедрика. Отримувала нагороди, я бачила. Так, отримувала нагороди, їздила на покази на мій чоловік, актор, їздила на покази папиних фільмів, видивилась їх з задоволенням. Ну, тут іще я можу сказати дякую своїй сім'ї, яка мене дуже підтримує, і яка сидить з Марусі, коли мені потрібно, своїй сестрі, і чоловіку, який завжди, коли мені треба, в нього є вільний час, він Марусю може покупати, покормити, посадити на горщик. І він така ж мама, як і я. Це чудово. Проєкт «Рубіж», він мав резонанс по Україні. А які, можливо, регіони мали найбільше? От такі якісь... Ну, ті, які йшли у нас на показ, які робили класні покази, от був найкращий показ в Івано-Франківську, там прям супер був показ, великий зал, вони все організували, зробили просто шикарно. В Америці мав дуже по громадах американських, тому що там Штендера є, який проживає в Канаді зараз. І в Канаді його дивились, і в Чикаго був показ, і всім дуже подобається. Так що резонанс він мав, і дуже подобається дітям. Ну як, не те, що дуже подобається, а там за 45 хвилин можна прочитати пів книжки історії України, де нічого не зрозуміло з тим, що відбувалось. 45 хвилин подивились, позупиняли, позаписували, і це живий. Мені здається, що отак і треба зараз викладати дітям. Особливо в період карантину і пандемії, коли взагалі в нас все онлайн, так. І навчання також онлайн. Олеся, дуже дякую тобі за розмову. Бажаю успіху, наснаги, нових творчих здобутків, і щоб ми завойовували ринки і нові-нові, міжнародні. І бажаю тобі творчої наснаги все-все робити якнайкраще. Дякую. Дуже дякую. Дивіться українське кіно. Приходьте на «Кінолітопис».